Всім привіт! Ось виходжу зараз з нашої ферми і хочу піти на мототрек. Подивимося сьогодні на мотокрос. Отже, прочитав у Фейсбуці, що сьогодні там має бути якась двіжуха, і вирішив, чому б не піти і подивитися, що там буде відбуватися. Йти туди небагато, немало, 3,7 кілометра. Заодно тут вам показую наші теплиці, що знаходяться біля наших домиків. Такий вони мають тут вигляд. Клубничка достигає. Виходимо зараз на дорогу і вже йдемо на наш мотокрос. Це теж наші теплиці. Ось остання. Трошки вітряно сьогодні. Отут також наші поля. Ми тут висаджували полуницю. Вона тут підростала, а потім її переносили у теплиці. Така тут система була. Ось ми вже вийшли за межі нашої ферми, теплиці. Час від часу буду показувати вам краєвиди. Пшениця вже зібрана. Видно, там такі рулони скручені сіна. Треба буде туди піти. Ось тут ближче видно є. Дорога так класна, хвильками там вдалині. Вверх-вниз, вверх-вниз. Появляються тут поодинокі будинки. Гаражик. One West Cottage. Ось так живуть люди. Будинки з каменю, одноповерхові. Теж каменем покриті. Звідси поля.
Ось ще один будинок. Машини такі нормальні стоять. А тут же будиночки пішли більш густіше. Ось ще. Огорожі такі, як в селі в Україні. Так, тут попереджувальний знак. Обережно. Що це у нас, комбайн чи що? Подивимось. Так, комбайн. Так, хлопаки, нам ще йти приблизно кілометр, але я вже чую звуки мотоциклів. Чуєте? Такі байканчики, людей цікаві, низенькі, з каменю. Замічаю, людей машини нормальні, а живуть в таких маленьких, звичайних будиночках. Люди тут, я так бачу, простіші, без таких понтів, як в нас. Літаки тут часто такі літають, легкомоторні. Чиєсь заднє подвір'я, сад. Ось також маленький будиночок. Зайчик. Дуже щось солідніше, але також все з каменю. Як в якомусь середньовіччі. Отже, доходимо вже до якоїсь траси.
Далі нам потрібно піти направо. І там вже має бути видно цей мототрек. Зараз подивимося, як тут можна вийти. Можливо, тротуар є. Зараз побачимо. Так, є тротуарчик. Переходимо дорогу. Ззаді мотоцикл їде. Зараз побачимо. Опозитний. Там також видно теплиці. А це морква, здається. Це морква. Та. Ну ось ми вже прийшли. Зараз треба шукати вхід. Забув сказати, що це не будуть змагання, а це зараз просто якісь тренування. Тому не знаю, чи тут будуть якісь глядачі і чи взагалі буде вхід. Бачу, що тут щось зачинено. Так. Нічого тут не видно. Ну, якщо зачинено, значить... Напевно, що тут не можна заходити глядачам. Шкода. Але давайте ще підемо по цій дорозі. Можливо, десь там щось побачимо. Надіюся, тут щось буде видно. Не знаю, поки що заходимо. Бачу, що всі двохтактники. А в нас у Львові багато було чотирьохтактних. Ні, це чотиритактник.
Розумію, вони ж всі виїжджають. Зараз почекаємо, можливо, буде ще один заїзд. Так, чистить ланцюг там бачу. Зараз, можливо, знов будуть їхати.
Просили мене піти звідси, бо тому що тут вони тільки тренуються. Сюди глядачів не можна. Щось там мені розказувало, що тут потрібно платити гроші. Тому попросила мене піти. Що ж, попросили мене піти, тому не будемо нариватися на проблеми. Йдемо назад додому. Все ж таки правду кажуть, що ці шотландці жмоти. Вже не раз стикався з такою ситуацією. Тут все платно. Ось такий получився в мене сьогодні відосик. Всім дякую за увагу і всім до зустрічі. Давайте по дорозі додому ще зайдемо на поле. Підійдемо ближче до тих тюків зі сіном. Ось такими нитками, такою сіткою зв'язаний.